14 вересня перший заступник міського голови Олександр Лисенко провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено 23 проекти рішень. Члени виконавчого комітету розглянули низку важливих питань, що стосуються житлово-комунальної сфери міста. А саме прийняли рішення про відключення ряду будинків від мереж централізованого опалення. Товариство з обмеження відповідальності Сміленого промтранс провести відключення будинку Богданофоміцького 22. Загальна сума заборгованості за опалення 56 тисяч. Підприємство не заперечує про відключення. Загалом члени виконкому проголосували за 7 проєктів рішень про відключення будинків від централізованого опалення. Підприємства, що надають послуги теплопостачання, надали дозволи за умови наявності договору реструктуризації у абонентів або ж будуть стягувати борги у судовому порядку.